Її робота у секторі активної підтримки безробітних. Тобто Ірина курує професійне навчання та профорієнтацію карлівчан. В службі зайнятості в основному перебувають ті люди, які не мають потрібних навичок для тих вакансій, які є на сьогоднішній день. Або люди з вищою освітою, яка на сьогоднішній день, можливо, вже не актуальна. Дуже багато таких людей. Ірина зізнається, найскладніше вмовити людину, показати їй аргументи, аби вона схотіла змінюватись. Тим паче у сільській місцевості. Але часто ці аргументи розбиваються, знаєте, в мене діти, в мене господарство, в мене... Ну і основна проблема – це відсутність робочих місць. Це основна проблема. Чому? Тому що якщо в місті, можливо, ну, ті ж продавці себе знайдуть, а в нашому районі є один тільки роботодавець, який гарантує працевлаштування за професію продавець продовольчих товарів. Кадри – основна проблема і на шляху реформування країни, кажуть фахівці. Для прикладу, децентралізацію на місцях гальмує саме брак компетентних людей. От, наприклад, зараз уряд виділяє великі пристойні гроші для розвитку громад, а громади не завжди вчасно можуть ці гроші використати, тому що немає спеціалістів по написанню проєкту, про їх супроводження, моніторингу, немає спеціалістів там в тій чи іншій галузі. Та й самі ролі у селах і селищах, а тепер в об'єднаних територіальних громадах змінюються. Частина сільських голів перетворилася в старост. Частина кадрів дрібних органів місцевого самоврядування змушені будуть перевчитися і займатися тим, що потрібно в громадах, інакше в них не буде роботи. Саме цьому і вчать працівників різних підрозділів служби зайнятості в Центрі професійно-технічної освіти цієї служби. Практичні семінари, присвячені проблематиці кадрового забезпечення об'єднаних територіальних громад, ведуть експерти Центру розвитку місцевого самоврядування. Хоча, запевняють, навчання більше нагадує круглий стіл, де всі разом шукають вирішення проблеми.